Зараз з нами на зв'язку Авдіївка Віталій Барабаш, голова місцевої військової адміністрації. Віталію, вітаю. Слава Україні. Героям слава. Як ніч минула в Авдіївці? Ну, можна сказати, більш-менш спокійно. Не було масово вночі. Здебільшого такі поодинокі ходили старої частини міста, старої міста. Ну, за доба в цілому, скажімо так, в день було дуже гаряче, більше ніж 22 обстріли масованих за добу по місту. Було вчора два авіаракетні удари по місту, по позиціям навколо міста за 250 обстрілів масованих відбулось. Один авіаудар по позиціям був. Ну і, звичайно, дошкуляють останнім часом вони цими камікадзе, як ланцети, так і куби. Ну, тобто намагаються вони трошки активнічати останнім часом на нашому напрямку, на півдні, на півночі міста. Не дуже їм подобаються ті історії, коли вони втрачали позиції, хлопці, ну, тиждень, трохи більше відбували з півдня, з півночі певні позиції в них. І тому вони починають активнічати, намагаються їх відбитися таки. Ну і не лишають вони не бажання, не спроб все-таки місто оточити, тому от саме от основні удари в них, такі штурмові дії відбуваються, ну, по тим самим напрямкам. Весело, Красногорівка, це з півночі, з півдня, зрозуміло, Опитне, Водяне, Первомайське, тобто все-таки ці всі, як вони кажуть, кліщі, хочуть вони все-таки місто взяти. Ну і декілька днів тому відбулися штурмові дії, майже там 10 годин був цей бій з боку шахти Бутівки, чого не було до того, ну не знаю, місяці 4, може навіть 4,5. Тобто, ну, постійно вони намагаються щупати лінію оборони, все-таки цю бреш вони хочуть знайти. Ну, дякувати хлопцям, нічого не вдається, все тримають, всі активності вони зведені, ну, дійсно в ноль. Тільки великі втрати як техніки, так і живої сили ворога. Чи правильно я розумію, що не йдеться про те, що росіянам при цих спробах атакувати Авдіївку бракує якихось боєприпасів, техніки чи живої сили? Всього в них вистачає? На жаль, так. Маємо констатувати такий факт. Навіть коли ми бачили цю бавовну в Макіївці по складам БК, скажімо так, буквально, ну, день, максимум два, певне затишчя, це, умовно кажучи, 250-300 обстрілів, ну, було 150. Оце було день, може, два максимум, і знову немає в них браку ні в БК, ні в техніці, ні навіть в особовому складі. Якщо говорити про Авдіївку як місто, де все ще залишаються цивільні, яка ситуація там, скільки людей залишається і в яких умовах вони виживають? І чому не їдуть? 1709 осіб залишається в місті. За цей тиждень, на жаль, ми вивезли всього дві людини. І, ну, в нас вже такі є, знаєте, не знаю, сарказм, жарт, чорний жарт, в лапках, як можна це назвати. Ну, між собою, ну, от коли там хтось з волонтерів чи з міжнародників питають, як у вас на рахунок евакуації, їдуть люди чи ні. Ну, ми констатуємо такий факт, знову ж, в лапках, да, що, на жаль, їдуть здебільшого люди, або 200, або 300, або люди, в яких загинули. Ну і от ті люди, які виїхали крайні, це наша співробітниця своєї адміністрації, в неї загинув чоловік, і тому вона вирішила поїхати. До цього чого не їхали, ну, хто його знає. Останнім часом є такі відповіді, чого не було раніше, ну, при запитанні, чому не їдете. Вони, ну, ми бачимо успіх Збройних сил України на нашому напрямку, бачимо, ну, там, по телебаченню, умовно кажучи, на нашому волонтерському пункті. Ну і плюс самі відчуваємо. Тому от, маємо надію, що і далі підуть, далі кинуть ворога. І, ну, якщо ми не поїхали, коли було дуже складно і не було таких гарних новин, то зараз тим більш ми нікуди не поїдемо. От навіть такі речі зараз. Цікаво. А є люди, які повертаються? Раптом ті, які виїхали, а тоді вирішили вернутися в Авдіївку? Так, на жаль, багато, але вони є. Декілька тижнів тому у нас було взагалі нонсенс. В місто повернулись три родини з трьома неповнолітніми дітьми. Знали ми, ну, місцеві небайдужі мешканці нам надали інформацію, що одна дитина повернулась в місто. Коли правоохоронці виїхали її шукати і, скажімо так, в режимі цього пошуку знайшли ще двох, зрозуміло, що їх вивезли. Поставили цю історію на контроль, з'ясували, як вони заїхали,
Ну, тобто ці так звані чорні таксісти. Проведена дуже жорстка бесіда. Сподіваюся, що таких ганебних, на мою думку, випадків вже не буде. Ну, і зрозуміло, з батьками також проведена дуже серйозна бесіда. І зараз вони, ну, просто їхні не поставили на контроль. Ну, на жаль, є такі факти, повертаються. Ну, з дітьми точно, що більше такого не буде. Віталій, я правильно зрозумів, що можна, ну, чорні таксисти, ви так назвали, що можна найняти когось, хто завезе тебе прямо в Авдіївку повз всі блокпости? Ну, зараз ми поперекривали ці всі шпарини, да, які вони там десь там собі намагалися. Є мобільні патрулі, вони завжди міняють зараз локації. А так, да, було такий фактаж. Звичайно, що якщо їде зараз цей чорний таксист з повнолітніми, то ми не маємо жодної можливості їх не пустити, тому їх пускаємо. Тим більше, якщо люди мешканці Авдіївки, то з дітьми однозначно не пускаємо. Заробляли вони дуже великі гроші на цьому. Цифри різняться від там 8 тисяч до 18. А були навіть такі випадки, коли повна машина і багато вантажу, то і 25, і 30 тисяч. Такі цифри. Нічого собі. Дякую, Віталію, що поділилися інформацією. Тут є над чим подумати, звичайно. Віталій Барабаш, голова Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами в ефірі.